Недалеко біля площі Тараса Шевченка зникався заклад «Айзан». Отак виглядає його подвір'я. По подвір'ю вже можна багато що сказати. Молодці. Парковочка, афішки. Зараз подивимося. Ми з Саньком, як нічні дияволи, на моцики приїхали. Ну, от такі тут тусовки відбуваються. Дикий тревел. Соціальні теми дуже класно навели лад в, ну, в такому закинутому вже будинку. Такому збіжу, так. Смотри, видиш, воно в воздухі, ось ця штука. Чувак, невидимий этот всадник. В курсі, що сьомка карається? Не, накажи мені. Кожний перехід на сходах. Можна зібрати інформацію, дізнатися, що відбувається. Ми на третьому поверсі, на якому відбувається «Дикий тревел Україна». Подія, новий погляд на те, що буде. Тут організований фест з різними українськими подіями, але можу сказати про звук. Можливо, погано чутно того, хто розказує. І, напевно, мало реклами було про це. Ну, зараз ще подивлюся, то я вже так обістрав. Ні, дуже круто, що таке відбувається. Така штука взяв з собою. Ти крутиш педалі, вони крутять. Мінімальні. Де? Кожного з цих етапів нашого життя, будь то продаж, будь то робота, будь то особисте світом. Взагалі, якщо коротко про себе і про те, що я презентую, ось тут поставив такий невеличкий банер, хата майстерня. Це жила і вона є. Минулого року я вже в Києві один раз виступав. Представляють проєкт «Хата майстерня». Ця ідея зародилася десь півтора роки тому, і, ну, я би щось... Вони зберігають все, що... щоб на дворі не лежало і око не мовляло, так? Ну, і викинути жалко, і спалити теж. І там було дуже багато старовинних різних інструментів, різного роду посуду, глечики, веретени.